Що спільного між швабським Accord Philo та англійським Bush? Між японським Hitachi та дніпровською мрією? На перший погляд, майже нічого. Різні країни, різні інженерні школи, різні традиції. Але у 60-х і 70-х роках вони змагались за одне й те саме – за право звучати просто неба. Сьогодні з'ясуємо, хто з них впорався краще. Але спочатку ми трохи теорії. Коли мова заходить про транзисторні радіоприймачі, важливо розуміти ієрархію, яка склалась у ті роки. Знизу – кишенькові й трошки більші портативні апарати, дешеві 6-7 транзисторні одно- або двохдіапазонні мильниці, яких виробляли мільйонами. Часто за ними навіть не стояла жодна серйозна інженерна думка. Просто максимальна дешевизна при мінімальній функціональності. Зате крикливий дизайн для приваблювання молоді. Зверху – справжні флагмани. Zenith Transoceanic 1000, Sony F550, Telefunken Atlanta 101, Grundig Сателіт 1000, а в Радянському Союзі – Ризькі радіотехніка 103 та 104 та радянські Ленінгради 002, 006. Великі багатодіапазонні велетні з телескопічними антенами, апарати з FM та розтягнутими короткохвильовими діапазонами, які ловили весь світ і мали підкреслено елітарний, неповторний дизайн. Їх купували люди з серйозними намірами і серйозними грошима. А між ними наш сьогоднішній герой – середній клас. Надзвичайно широка та різноманітна по технічних та дизайнерських інноваціях група транзисторних радіоприймачів, яка охоплювала широкий спектр моделей і в якій була жорстка конкуренція, яка, як відомо, є двигуном прогресу. Умовно, середній клас можна розділити ще на два підкласи, бо занадто широкий діапазон характеристик та цін він охоплює. До верхнього, більш дорогого і якісного відніс би високочутливі апарати зазвичай на 10 та 15 транзисторах, з якісним корпусом, добрим звуком на AM і FM, з хромованими деталями та інформативною шкалою. Це майже той же самий преміум, але без всіх можливих і неможливих наворотів. Просто техніка для любителів дальнього якісного прийому. Досить дороге в Європі радіо, дуже якісне, але ще не всім доступне. Telefunken Bayazzo, Sony TR-1000 на Заході та WEV-202, Океан-205 чи Меридіан-202 в СРСР – яскраві представники верхнього-середнього класу, які ми знаємо як радіоприймачі радянського другого класу. Але новий літній сезон ми почнемо з огляду радіоприймачів нижчого сегменту середнього класу. Не настільки досконалого, але значно більш доступного, відомого нам як радіоприймачі третього класу. Що цікаво, в ньому також чітко проглядаються дві тенденції для двох категорій користувачів. Для аматорів дальнього прийому, а це, як правило, користувачі середньої та старшої вікової категорії, ці радіо, окрім середньохвильового і довгохвильового діапазонів, мали ще і один чи два короткохвильові оглядові діапазони, а у жителів великих міст і особливо у молоді великою популярністю користувались радіо з FM діапазоном замість короткохвильового. Отже, почнемо. Розпочинаємо з японців. Саме це слово у контексті транзисторних радіо 60-х означало одне – надзвичайна конкуренція і неймовірне різноманіття. Hitachi, Toshiba, Sony, Crown, Sanyo, Panasonic, Sharp – десятки брендів змагались за кожен сегмент ринку. І у цій конкуренції народжувались дійсно виняткові речі. Перший японець – Hitachi 850-9D, 1966 рік. Тут FM ще немає, лише AM та два короткохвильових діапазони. Його особливістю є нестандартна величина напруги живлення
4,5 вольти від 3 елементів розміру D. Власне, це радіо трохи побило життя, судячи по стану, багато йому дісталось. Але воно чудово працює до сих пір, і якістю прийому радіостанцій я просто захоплююсь. А ще впадає в очі якість збірки. Навіть в такому стані. Жодного люфту, жодного скрипу. Такий апарат просто так не ламається. Японська інженерна культура 60-х – це коли зроблено в Японії, ще не означало дешево. Це означало точно, надійно і на десятиліття. Kiderült, hogy osztrák bányákból származnak, feltehetően a rohanti bánya is érintett lehet. Az a fontos, hogy mi... deplasare, 10 spre Cluj, va fi ultimul meci al lui Costel Gâlcă, pe baza rapidului. Treba să numai... 阅读让生命有 I think it's going to be a... Elena, me gustaría... لقد كان لقاء وديا ومباشرا. Другий японець Crown TR 125, 1962 рік. Одна з самих ранніх всехвильових моделей. Crown – менш відоме ім'я для широкого загалу, ніж Hitachi чи Sony, але менш відоме зовсім не означало нижчу якість. Навпаки, невеликі японські виробники часто вкладали в окремі моделі більше душі, ніж великі концерни. TR-125 виглядає скромно, але звучить впевнено. Це апарат без зайвого пафосу. Просто чесна добра робота. А ще він має любительський короткохвильовий діапазон від 80 до 200 метрів. Мрія багатьох радіоаматорів. Два японці, два різних характери, але обох об'єднує одна риса – японська промислова сумлінність, яка у 60-х ще не стала маркетинговим кліше, а була просто способом виготовляти якісні речі. Az üzemegységben élettartam hosszabbítás függők. O singură dată, în urmă cu 7 ani, de la FC Botoșani, Marius Croitoru, nu avem nimic. Далі апарати, які особливо близькі серцю. Не тому, що ми земляки, а тому, що за ними. Особлива інженерна школа та особлива людська епоха. І це ще був той час, коли українські радянські інженери майже на рівних змагались з японськими. Але, як завжди, їх підводила низькоякісна радянська елементна база. В першу чергу напівпровідникові транзистори. Спорт-2 – один з перших масових портативних транзисторних радіоприймачів третього класу в Радянському Союзі з напіврозтягнутими короткохвильовими діапазонами. Виготовлявся в Дніпрі, тодішньому Дніпропетровську. Назва не випадкова. Цей апарат планувався саме як похідний пристрій для пікніків та туристичних походів. Тобто, саме для таких сцен, як та, яку ми знімаємо сьогодні. Чи знав інженер, який його проєктував, що через 60 років цей апарат знову стоятиме на траві під відкритим небом? Хочеться думати, що він би посміхнувся. І знову треба визнати, що, на жаль, як в первістків нового для СРСР напрямку розвитку радіо, ця модель ще не була технологічно якісною та надійною і мала дуже багато дитячих хвороб, які вдалося вилікувати тільки в наступних моделях. چلو پرتغال و تلویزیون خیلی دوست داریم که مردم تو این پویشو بیشتر
کلا رفته فکر میکنه الان خیلی Wir erleben weiterhin Wetterkapriolen. Спорт 305 – більш пізня модель у значно більшому корпусі, з значно більшою потужністю та кращою акустикою. Але по прийомній частині мало в чому відрізняється від попередньої моделі. Головною його перевагою, окрім звуку, є живлення від 6 великих батарейок розміром D по радянській класифікації А373 Марс. Це різко збільшило його автономність та час роботи від одного комплекту батарей. Szezonális járat október elejéig napon. Змінити культуру туризму. Мрія 301. Вже сама назва. Поетична. Мрія. Апарат Дніпровського радіозаводу. Дизайн. Стриманий. Радянський. Але з гідністю. Шкала читається чітко. Чутливість. На рівні кращих зарубіжних конкурентів. Але головне – це не тільки радіо. Я вас здивую. Це компактна переносна радіола, і на ній можна відтворювати грамплатівки. Дивовижно, як конструкторам вдалося реалізувати цей сміливий задум в корпусі такого досить невеликого радіо. Цей апарат несе в собі щось важко виражене словами. Те особливе відчуття, коли технічний виріб раптом стає частиною чиєїсь мрії. Százeteket várnak. Mikor Györgyöt hallják? Fúvósok várták az arándokokat. Так, вмикаємо. Te leszel az édes angyalom, őrző angyalom, életed egész. Csini-csini beszédlek én, csini-csini telétegész. Ne haragudj, kérlek rám azért, mert egy csókodért elepedek én. Színes kartonruhád, csupa tarka világ, hangod lágyon igék ellenállni nehéz, Pesti lány vagy is én. Szeretem a szemed színét, de nem tudom a neved semmit. Csini baba, úgy szeretlek én, s így nevezlek én, Csini baba, légy hátom enyém. Огляд планувався коротким і компактним, але коротким він уже не виходить. Тож ми мусимо зробити перерву і продовжити розповідь про радіоприймачі з FM-діапазонами для молоді та міських слухачів уже в наступному випуску. Якщо відео вам сподобалось, будь ласка, поставте лайк, прокоментуйте, підпишіться на канал, щоб не пропустити наступний огляд. До зустрічі наступного тижня!